Добрий день, друзі. Продовжуємо наші ефіри та історичні розвідки. Сьогодні наш співрозмовник Юрій Котляр, доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри історії Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Раді вітати вас, Юрій Вадимович. Доброго дня. І, власне, тема розмови. Серед численних коментарів, які ми щодня отримуємо щодо нинішньої російсько-української війни, доводиться зустрічати і такі, що щось подібне в історії Росії вже було. І закінчилося для неї не дуже добре, прямо скажімо, кепсько інколи. Частіше цього в цьому контексті згадують Кримську війну 1853-1856 років. Звучать також, проводять історики паралелі з подіями Русько-японської війни 1904-1905 років. Питання до вас як до професійного історика. Чи дійсно можна вбачити такі паралелі? Якщо так, то які? Паралелі дійсно можна бачити, але давайте спробуємо розібратися, що я маю на увазі під цим. Це тема достатньо цікава, і вона в свій час виникла перший раз. От у нас є такий курс цікавий «Актуальні проблеми історії України». Ми студентами розбирали Чорноморського національного університету спеціальності історія та археологія. І от якраз коли у нас почалися події, пов'язані з 2014 роком і всі інші, ми почали шукати аналогії певні. І я пам'ятаю добре цю лекцію, а потім яка переросла в обговорення. І ми намагалися шукати аналогії. Але аналогії вийшли якраз з приводу певних війн, або абсолютно програшних, або, скажімо так, невиграшних для Російської імперії, або для Радянського Союзу. І в кінці кінців зупинилися на таких чотирьох важливих факторах. Тобто війна, яка служить каталізатором майбутніх подій. Майбутніх подій, які теоретично можуть докорінно змінити всю ситуацію в імперії або в Радянському Союзі як країни імперського типу. Серед таких війн було дійсно визначено Східна або Кримська війна, де Росія зазнала однозначної поразки. Це була плюс на початку ХХ століття російсько-японська війна, де знову ж таки поразка Російської імперії. Далі Перша світова війна, яка фактично і не завершилася поразкою, але величезний тягар цієї війни і проблеми потягнули за собою всі інші питання і привели до того, що країна стала на грані спочатку революційної ситуації, потім цілого ряду революцій і в кінці кінців до розпаду і ліквідації Російської імперії як такової. Якщо ми продовжували аналогії далі, ми вийшли на події уже кінця фактично ХХ століття. Це Афганська війна або війна в Афганістані, яка продовжувалася 10 років і яка суттєво вплинула на Радянський Союз, завершення її 89-й рік, також послужив певним каталізатором подій, після якого буквально через пару років розпався Радянський Союз як таковий. Тому певні аналогії можна переводити і на сучасний період, тому що ми впевнені, що дана війна завершиться поразкою Росії, і що тоді з цього вийде? Тоді давайте дивитися, ну, можливо, по пунктам, якщо ми починаємо з Кримської війни. Давайте дивитися, починаючи з Кримської війни. Давайте спочатку зрозуміємо, імперія або країна імперського типу найчастіше постійно воює. Спочатку йде період її становлення, розширення, і країна-імперія – це країна, яка має велику кількість різних територій. Вони можуть бути як приєднані до своєї базової території, ну, до метрополії, як це було характерно для Російської імперії, або мати велику кількість заморських, закордонних територій, яка була характерна, ну, наприклад, для тієї ж Великої Британії. Тому, коли відбувався процес формування, а ми чітко знаємо, що створення імперії російської офіційно вважається з 1725 року за Петра І, а потім почався її процес розвитку, ну, який проявлявся в великій кількості різних, там, ну, наприклад, російсько-турецьких війн, за рахунок якого територія імперії розростала і дійшла до свого максимуму десь так на середину, другу половину 19 століття. Але саме в тому, що коли
рост доходить до якоїсь певної фінальної точки, розвиток в економічному плані імперія надзвичайно велика, і її перетворити в щось принципово нове, більш таке модерне, як уже тоді було для 19 століття, коли активно розвивалося модерне суспільство, надзвичайно важко. Тому от якраз Кримська війна, вона і послужила своєрідним каталізатором подій. Коли одна імперія надзвичайно застаріла в своєму обладнанні, озброєнні і всьому такому іншому, російська, протистоїть Османській імперії, якій допомагає відповідно і Франція, і Британська імперія, яка за рівнем розвитку вже набагато краще, чим ці. Чим Російська імперія. І зрозуміло, що таке протистояння, а протистояння, знову ж таки, війни ведуться за що головним чином імперії? Війни ведуться за території. Це і спроба захоплення османських територій, знову ж таки, Молдавське князівство і ідея, яка стоїть, на жаль, до цього часу. Це відбувалося в середині 19 століття, це відбувається на початку 21 століття. Ідеї нікуди не ділися. Це і проблема з Босфором, з Дарданелами, і спроба під час Кримської війни поставити ці протоки під контроль Російської імперії, мати доступ до Середземномор'я, а не до тільки до закритої акваторії Чорного моря. Знову ж таки, ці питання нікуди не ділися, в геополітичному плані нічого не змінилося, вони продовжують існувати до цього часу. На той час Російська імперія отримує значну поразку у цій війні, велика кількість заборон стосується і суднобудування як такового, якщо стосовно Миколаєва, і стосовно озброєння, і всього такого іншого. Тобто вона зазнає військового краху, і як наслідок це тягне за собою великі кількості економічні проблеми. І фактично ситуація на кінець 50-х, початок 60-х років 19 століття, який можна характеризувати революційною ситуацією. Але вона не перейшла в абсолютно гарячу фазу, тому що відбулися реформи зверху. Я перепрошую. Тут, можливо, якщо ми вже говоримо про паралелі. Звичайно. Тут я, може, зробив акцент на тому, що Росія, вступаючи в війну, дійсно не сильно зі слабкою Турецькою імперією, вважала, що її ніхто не підтримає, Туреччину, а вийшло навпаки. А вийшло, що її підтримав тогочасний світ. І фактично, да, модернові, сучасні держави об'єдналися в коаліцію проти Росії. Там ще Сардинія додалася. Там трохи більше було, але головні це були Франція і Британія. Да. Дійсно, пряма паралель. Тому дана війна носила, це не світова, світові війни, цей термін з'явиться лише на початку 20-го століття. Війна носила, скажімо, характер глобальної світової, фактично, тому що було задіяно велика кількість різноманітних країн. Також спостерігалося певне побідобєсіє в Російській імперії на початку війни. Тобто всі були готові воювати, йти за доблістю і так далі. Ми сьогодні це також спостерігаємо. Багато активних коментаторів з дивана вимагають розбити кахлів і так далі. Це прямі паралелі просто. Технічна і військова відсталість Російської імперії, організаційна відсталість. І найголовніше, рівень озброєння, який перебував ще на рівні початку 19 століття, воно не відповідало тому рівню озброєння, який був у передових державах того часу. І отримали результат, але ви почали говорити про те, що це не переросло власне, революційна ситуація склалася, але не дозріло. Воно не переросло в революцію, в гарячу фазу цієї революції, тому що зверху було вирішено змінити країну, і дійсно країна змінювалася. От модернізаційні процеси, які говорять про перехід тодішньої Російської імперії на зовсім інші елементи капіталізму, іноземного капіталу і всього такого іншого. Напевно, одна з головних і перших – це відміна кріпацтва. Там був цілий комплекс оцих реформ 60-70-х років. Кріпацтво стосувалося практично всіх сфер, починаючи від судової, закінчуючи військовою і, звичайно, земельним питанням як такового.
Тому зміни відбулися, але ми для нас найголовніше. Війна завершилася поразкою, яка потягнула за собою революційну ситуацію. Вона може скластися, може не скластися, це вже інше питання, але зміни відбулися. Тепер про наступну війну, про яку ми з вами пройшло 50 років, фактично, з моменту закінчення Кримської війни. Ситуація змінилася. Геополітична ситуація початку 20-го століття трошечки інша. Але тут в даному випадку ми говоримо більше про спроби. Тут більше в війні російсько-японській зіткнулися, якщо можна так говорити, два імперіалізми, які претендували на різні землі, тому що загрози як територіально спочатку Російської імперії не було, ситуація велась навколо Китаю. Хто більше собі відхватить яких територій і як вони будуть контролюватися. Порт-Артур – це ж територія Китаю, яка контролювалася тоді Російською імперією. І як наслідок, що бачила Російська імперія? Що після цієї війни вона не вважала Японію сильним супротивником, але дійсно тактико-технічні характеристики за кількістю, населення, нібито за озброєнням і всього іншого, вони абсолютно невідповідні. Але з іншого боку, вона розуміла, що війна, яка і ці в країні почало набиратися велика кількість невдоволення, кризова ситуація, тому що земельне питання до кінця не вирішено, в промисловому варіанті також не все гладко, і для підняття реноме існуючої влади для імперії завжди потрібна була невелика війна, де вони стануть переможцями. Ну і, власне, це було прямо задекларовано. Так, тим більше війна достатньо далеко, вона якось не стосується основного, але її в результаті певної пропагандистської шуміхи можна було перетворити саме в такий варіант. Але варіант вийшов більше на рівні того, що як в пропагандистському варіанті можна було показати тільки своєрідний подвиг крейсера «Варяга» і канонерської лодки «Кореєць», і все. І це все, що можна було пред'явити населенню. На фоні колосальних втрат. Да, втрат людських, технічних, флот. Точно ніхто до сих пір не, так і не порахував, і, напевно, і не порахує. Там за різними варіантами 130 тисяч було тільки втрачено, там величезна кількість пропали безвісти, але ми ж уже по сучасному варіанту знаємо, що це таке пропали безвісти, це те, що порахувати не можна, але вони фактично загинули. І як наслідок Росія зазнає в цій війні поразки, вона втрачає, знову ж таки, аналогії до сучасності, вона втрачає Сахалін, частину островів Курильської гряди, які підпадають під контроль Японії, тобто втрата своїх власних територій. І знову ж таки, аналогії з сучасністю, Японія претендує, знову ж таки, на ці острови, вважаючи продовженням їх і японського архіпелагу. Після цього починається в країні, виникає революційна ситуація, і яка переростає в революцію 1905-1907 років. Що для нас важливо, ми не будемо говорити надто багато про революції, але в цій революції був один важливий нюанс. Армія, яка завжди була основою і головною підтримкою самодержавства, з'явилися випадки, коли представники армії виступають проти самодержавства. Згадаємо броненосець Потьомкін, там виступи саперів, всього такого іншого. Ну і, звичайно, виступ лейтенанта Шмідта, і все таке інше. Тому зрозуміло, що дана війна показала, що і військові не задоволені існуючим положенням. Да, пізніше було проведено цілий ряд змін, особливо ми знаємо Столипінські реформи, які проводилися, тобто зверху знову ж таки почався певні реакції на існуюче положення, але в реальності ситуацію це принципово не змінило. І тому Перша світова війна теоретично повинна була стати таким своєрідним щаблем переходу імперії на щось нове. Вона повинна була отримати нові території, отримати нове підживлення і після цього стабілізуватися в якомусь іншому своєму становищі. Але натомість Перша світова війна привела країну в абсолютну кризу
і в кінці кінців привела до того, що ми знаємо. Да, це неоднозначна поразка Росії, але... Перепрошую, давайте тоді, може, так скажемо, що війну, яку потім було названо Першою світовою, її бажали всі головні учасники. Всі так чи інакше хотіли. Це війна імперій. Кожна імперія мала свої власні інтереси і намагалася розширити за рахунок інших. Але особливо незадоволена була всім цим положенням Німеччина. Тому що вона відносно пізніше, ми знаємо, що тільки за Бісмарка, вже в 19 столітті вона стала державою імперського типу, тоді, коли вже інші давним-давно поділили світ. Тому одна з самих незадоволених була Німеччина, яка фактично і стимулювала цю війну, яку по-різному називали. Вона і вітчизняна, і назв було багато. Але справа в тому, що, звичайно, Російська імперія мала свої власні інтереси і намагалася збільшити свої територіальні надбання. Ну, як мінімум, за рахунок західноукраїнських земель. Це однозначно. Ну, а далі вже. А далі всі учасники з радістю кинулись у цю всю бійку. Також, наскільки я розумію, сподівалися, що все швидко закінчиться. Ну, це завжди є, тому що для імперії не любить довгих затяжних війн. Для імперії потрібно, що насправді все обернулося колосальними втратами людськими всіх учасників. І фактично всі імперії розвалилися за результатом. Так, тому результати Першої світової війни стали катастрофічними для системи імперії як такових. Тому що розвал отримали всі. Ну, але нас найбільше цікавить. Ну, і Османська, і Британська, і Французька, Німецька, Австро-Угорська. Все зрозуміло. Але нас цікавить Російська імперія. Тому що це був фактично перший великий розвал. Справа в тому, що імперія як структура перестала існувати взагалі. Ну, після лютневої революції самодержавство було ліквідовано. Після цього почалося інше. Ми знаємо, що революційний процес не завершився на цьому, він продовжувався. Ми знаємо жовтневий переворот 17-го року, і плюс ми знаємо велику кількість національних революцій, які відбувалися не тільки на території Російської імперії, а інших таку. Але в даному випадку важливо, наприклад, Українська революція 1917-21 років. Після цього розвалу і на базі колишньої імперії починають виникати самостійні держави. Як стосовно Австро-Угорщини, так і стосовно Російської імперії. Це Фінляндія, це Польща, це Україна, це Закавказія, це країни Балтії. Тобто цей процес пішов. Інша справа, що він не у всіх випадках дійшов до логічного завершення. Але така тенденція відбулася. Справа в тому, що відбулася своєрідна така реінкарнація імперії на дещо інших засадах, яка була проведена вже в 1922 році, і на цій базі було створено Радянський Союз, який переформатувався фактично, якщо перше його створення – це Росія, Україна, Білорусь і Закавказя, то потім він почав збільшуватися за рахунок і Республік Середньої Азії, і всіх інших. І такий варіант нової імперії у вигляді Радянського Союзу, він також сформувався. Тепер дивіться, Друга світова війна – це переможна війна, яка консолідувала Радянський Союз. І спроби розвалу не було взагалі. Але з іншого боку, наступна війна, ми не говоримо про величезну кількість конфліктів. Ну, напрошується ще одна паралель. Разом з Радянським Союзом в нього були потужні союзники. І країни з достатньо високим рівнем розвитку, скажімо так. Але з іншого боку з'явилася інша війна, про яку от наше покоління дуже добре знає. Тому що, я думаю, приблизно нашого віку наші друзі, знайомі були учасниками, багато хто, цієї війни. Це так звана Афганська війна, яка продовжувалася достатньо довго, 79 по 89 рік, і яка, ну, теоретично взагалі не була потрібна Радянському Союзу, ну, тобто абсолютно. Фактично це підтримання одного із своїх кандидатів, але
в реальності вона переросла на звичайно довгу і затяжну війну. Тобто варіант, який повинен був завершитися буквально за пару тижнів, переріс в довгу затяжну війну, яка дуже сильно вплинула на тодішню вже далеко не ідеальну економіку Радянського Союзу і привела в майбутньому до розвалу. Але знову ж таки, війна не є основною причиною розвалу. Для розвалу імперії існують свої власні причини, але війна виступає тим каталізатором, яка пришвидшує ці події, тому що вона доводить ситуацію фактично до критичної. Знову ж таки, це неоднозначна поразка, неоднозначна перемога, тобто, але в принципі це трошечки краще, чим от зовсім недавно було в Сполучених Штатах Америки, тобто відхід носив плановий характер, він відбувався не один рік, там, починаючи буквально з 86-го, контингент зменшувався, і потім до 89-го, поки зовсім не було, не вийшли фактично всі. Але все одно це війна, яка значно вплинула на країну. І потім пішов новий процес розвалу, який закінчився тим, що на базі колишнього Радянського Союзу було створено 15 нових держав, і геополітична ситуація в світі змінилася абсолютно. Які висновки ми маємо з цього робити? Ну, по-перше, зважаючи на те, що поточна російсько-українська війна не завершена на сьогодні, і ми не розуміємо, як далі можуть розвиватися події, в якій хронології. Ну, якщо ми беремо війну сучасну, російсько-українську війну, іменно її гарячу фазу, війна то починалася ще з 2014 року, але на той час вона в тій чи іншій мірі для Росії, яка є фактично продовжувачем традиції тодішньої імперії і Радянського Союзу, як вважає її керівництво, вона носила фактично переможний характер. Вони збільшили свої територіальні надбання, збільшили території, які вони контролюють, і таким чином ніяких передумов до революційної ситуації чи навпаки ще більш складної розвалу, звичайно, не було. Але інша справа, що гаряча фаза війни, яка почалася з кінця лютого 22-го року, вона носить зовсім інший характер. І зрозуміло, що втрата величезної кількості ресурсів, живої сили супротивником приводить до плюс санкції, приводить до складної економічної ситуації. Тобто війна не носить переможний характер, як це було попередні роки, і це викликає невдоволення в суспільстві. Воно ще не перейшло якоїсь критичної фази, але воно буде наростати. Тому завершення цієї війни призводить до програшу Росії. В чому є фактори? Ну, по-перше, будь-яка війна, в якій Росія фактично воювала сама проти якоїсь певної частини світу, вона завершувалась для неї поразкою. Плюс отут аналогії з Кримською війною дуже співпадають в тому плані, що рівень держав, які підтримують Україну, вони набагато вищі, ніж технічний рівень розвитку Росії сучасної. Тому це також плюс, який дає змогу сподіватися на дуже позитивний характер. Але знову ж таки, що далі буде після перемоги? Після перемоги України що може бути? Для Росії це непереможна або програшна війна. Раз. Програшна війна тягне за собою революційну ситуацію. Вона може перерости в революцію, може не перерости. Але через декілька років воно може перевестись до ослаблення певного політичного центру і розвалу держави. Як це було, наприклад, після Першої світової війни і після Афганської війни. Тим більше, що аналогії з Афганською дуже швидко, ну це в принципі вже кінець 20-го, початок 21-го століття. Це варіант, коли змінюється геополітична ситуація, і зараз також геополітична ситуація різко змінюється. Тому от приблизно такі аналогії. Вони можуть спрацювати, можуть не спрацювати, але в них є висока
вірогідність. Справа в тому, що історія, ну, стосовно прогнозів, це річ така не дуже вдячна, але стосовно певних аналогій, якщо те, що колись відбувалося, воно має шанс відбутися ще раз. Чому? Тому що історія любить навчати. І дуже часто ми повторюємо. У нас певні речі співпадають, включаючи навіть роки. Ну, згадаємо, Перша світова війна, 14-й рік, початок протистояння активного, 2014 рік. 23 лютого, 24 лютого. Ну, тобто багато різних речей, які співпадають, і будемо сподіватися, що ця тенденція, вона має високу вірогідність справдитися. Ну, можливо, хтось скаже, ну, подивіться, яка революційна ситуація в сьогоднішній Росії. Там політичне поле абсолютно зачищено. Там навіть немає харизматичних лідерів, які готові очолити рух. З одного боку. З іншого боку, ми чуємо такі прогнози, що, ну, слухайте, на території Російської Федерації колосальна кількість ядерних боєзарядів. Взагалі світ не зацікавлений в тому, щоб ця країна розвалювалася. Навпаки, всі зацікавлені в тому, щоб вони якось трималися вкупі, щоб все це не розповзлося по світу. Ну, дивіться, дві речі. Революційна ситуація, ми розглядаємо її з точки зору європейських цивілізованих країн. Повинна бути якась політична опозиція, вона повинна виступати. Не забуваємо, що Росія живе, як ми зрозуміли. Росія – це не Європа і це не цивілізація. Традиція 19 століття. Тому революційна ситуація в Росії – це безпощадний російський бунт. Пугачовщина. Це зовсім інші речі, але воно може виразитися. Це велика кількість людей, які не задоволені існуючим положенням. Вони просто починають все громити і знищувати на своєму. Це також революційна ситуація. Така про ядерну зброю. А про ядерну зброю, дивіться, дійсно не зацікавлені, але є один такий цікавий нюанс. Імперія розпадається, але певний центр об'єднання продовжує залишатися. Дивіться. Перша світова війна, імперія розпалася, вона втратила велику кількість територій. Там частину території України, вона втратила Польщу, там, відповідно Фінляндію і все інше. Але буквально через декілька років відбулася трансформація цієї системи і натомість було створено Радянський Союз. Радянський Союз розпався, відійшло 14 республік, да, від російської. Але тим не менше відбулася трансформація самої Росії, яка зберегла в собі ті автономії, включаючи і Татарстан, і Чечню. Правда, це був достатньо довгий і складний процес, включаючи чеченські війни і всі інші, але тим не менше стабілізація певно відбулася. Тому наступний розпад Росії як таковий, він дійсно можливий. Тому що це поліетнічна держава, при поліетнічній державі завжди є сильні певні національні. Тому відхід певних національних елементів можливий як таковий. Ну, наприклад, сама слаба територія, яка може відійти, ну, наприклад, та ж сама Чечня, так? Де є велика кількість людей, незадоволених існуючим положенням речей. Можливо, Татарстан, можливо, ще хтось. Тобто, сугубо... Ну, ми можемо говорити про те, що поряд з Росією знаходяться сильні гравці. Наприклад, Китай, який почне, можливо, якимось чином впливати. Туреччина, яка почне впливати. Японія, звичайно, вона буде також впливати на Далекому Сході. Тобто, ну, є сильні гравці, які можуть бути зацікавлені. І розрив може, але база оця, вона все одно залишиться, яка буде контролювати певну якусь кількість. Тому я так думаю, що варіант ядерної кнопки її не розпорошить. Якщо її не розпорошили в свій час після розпаду Радянського Союзу, а зберегли лише одну ядерну державу – Росію, як такову. Україна тоді вивезла свою ядерну зброю, то тим більше її не допустять зараз, розпорушення ядерної. Воно все одно залишиться за якимось одним центром. Або буде зовсім без'ядерна зона, хоча сумнівно. Зараз ми досить часто чуємо таке слово «ресентимент». Воно стало таким модним словом стосовно настроїв, які панують у Російській Федерації.
І фактично це означає, ну я не знаю, якийсь сум за втраченою величчю. От те, про що ми зараз говоримо, оцей прогноз, мені здається, що на фоні тих настроїв, які ми сьогодні спостерігаємо, якраз рівень ресентименту може бути високий. Ще вищим. Да. І це ж додаткова загроза. Але оцей рівень, він може бути критичним тільки в тому випадку, якщо Росія, наприклад, втратить практично все. І тоді це, як не дивно, згуртує російське населення. Можливо, не лише російське, а те, що проживало саме на цій території. Тому що ідеї реваншизму, ну, згадаємо Німеччину. Після Першої світової війни вона втратила майже все. І це дало такий варіант розвитку фашизму і прихід до влади Гітлера. Тому, якщо Росія буде повністю обрізана в усіх цих речах, це навпаки об'єднає суспільство на ідеях реваншизму, в незалежності від того, направо чи наліво, до Європи чи до Сходу вони дивляться. Тому така загроза є. Але ця загроза носить абсолютно потенційний характер. Зараз вона у нас не на часі. Ці вже загрози ми будемо розглядати після того, як розпадеться Росія як такова. Поки що ми маємо факт о той, що маємо. Ми повинні обов'язково перемогти, і ми переможемо. І це може в певній перспективі дати хороший поштовх для революційної ситуації в самій Росії і для її розпаду. Ну, от приблизно такий варіант. Але те, що маємо сьогодні, не має нас заспокоювати, а навпаки, ми маємо гуртуватися. Абсолютно ніякого заспокоєння, тому що ми зараз переживаємо надзвичайно складну фазу військового протистояння. Дякую за цікаву точку зору, за цікаві прогнози. І боремося за перемогу. Обов'язково. Дякую.